Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо інформувати про події понеділка, 9 липня. Студії ведуча Світлана Поробок. Вулицю Вайсера у середмісті Хмельницького сьогодні перекриють. Як повідомили у прес-службі Хмельницької міської ради, це пов'язано із ремонтом дороги. Рух транспорту вулицею Вайсера від Грушевського до Проскурівського підпілля буде обмежений з 9 до 17 години. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі народилося четверо дітей, повідомила акушерка приймального відділення Ольга Нога. Це троє хлопчиків та дівчинка. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 600 грамів, найбільша – 3 кілограми 200 грамів. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці минулося без нетверезих кермувальників та пригод, як і на дорозі Стрий-Знам'янка. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 47 викликів. Сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди, в яких люди не травмувалися. Патрульні виявили 2 водіїв із ознаками алкогольного сп'яніння. Один із них став учасником дорожньо-транспортної пригоди. Фотографії після зіткнення ви зараз можете бачити. Сталося це на вулиці Пілоцькій, 39. Водій Сузуки не впорався з керуванням, заїхав на бордюр та зіткнувся з припаркованим на подвір'ї Hyundai. Водій 1993 року народження відмовився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували за ніч більше 50 випадків порушень правил дорожнього руху. На трасах патрульні фіксують збільшення кількості негабаритів – машин, довжина, ширина і висота яких перевищують встановлені норми, а водії не мають відповідних дозвільних документів для руху на дорогах. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. 90 кілометрів узбережжя річок Південний Бух і Вовк на велосипедах подолали учасники Хмельницького клубу «Ровер Тур». Стартували на залізничному вокзалі, звідки електричкою дісталися Деражні. Далі маршрут пролягав містами і селами Хмельниччини. Як розповів засновник Хмельницького туру «Ровер Тур» Олександр Галкін, з травня за сприятливої погоди у такі велоподорожі вирушають щовихідних. Нема чого продавлювати вдома дивани, сидіти десь на якихось там сумнівних місцях. Є люди, які хочуть подорожувати, дивитися на краєвиди нашого гарного, дуже подільського краю. Коли ми їдемо в район Бакоти, Кам'янця Подільського, печера Атлантида, це дуже завжди цікаво, і люди долучаються з інших міст і областей, і з України. Навіть є іноземці, які проявляють зараз інтерес і бажання подорожувати подільським краєм. Двоє спортсменів нашої області на Кубку світу з Гудзюрю каратедо в Одесі здобули 4 медалі, повідомляє голова обласного осередку Федерації Гудзюрю карате Олександр Воробйов. Артем Марченко у віковій групі 16-17 років у вазі до 57 кілограмів у дисципліні Ірику Мідзю став переможцем. Дмитро Дрозд у віковій категорії 18+, в абсолютній ваговій категорії, також у напівконтактних поєдинках, був другим. У повноконтактних боях Дмитро Дрозд у вазі 89 кілограмів виборов золото, в абсолютній ваговій категорії став срібним призером. Артем Марченко у віріку Міго переміг у вазі 57 кілограмів. Ми з вами на цьому не прощаємося, бо зустрінемося за півгодини.